У багажнику Станіслава завжди багато речей та продуктів. Майже щодня чоловік їздить по містах та селах, що на лінії фронту у Запорізькій області. До широкомасштабного вторгнення рашистів чоловік працював хірургом. Потім скальпель замінив на автомат та вступив до лав тероборони. Всі хірурги, вони адреналінозависимі люди, тому що вся наша життя зв'язана з определеними ризиками. Тому щось похоже є. Нету такого. Ну, если ты хирург, ты не можешь бежать от чего-то страшного, потому что ты не доделаешь операцию до конца. Ты должен закончить, несмотря ни на какой стресс, такие сопутствующие дела. У теробороні чоловік опікується гуманітарними питаннями. Не разрешены выходы на нулевые позиции, на первые, для того, чтобы доставлять туда медикаменты, пищу, средства гігієни, различної гуманітарної допомоги, чим, собственно, ми сьогодні і займаємося. Дорога дуже швидко порожніє, хоч зазвичай влітку тут багато машин з відпочивальниками, які обирають курортні місця вздовж узбережжя Азовського моря. Є відчуття, що ти десь в Прип'яті, що люди взагалі вибрали. Кошмар. У селі, до якого ми приїхали разом із Станіславом, на початок року мешкало понад 2000 людей. Тут було фермерське господарство, дорожнє підприємство, школа. Нині навкруги зруйновані та вигорілі до цвяха будинки, а місцевих залишилося близько 30. Непонятно, то ли живемо, то ли виживаємо. Найближчий магазин за кілька десят кілометрів, та й до нього йти люди наважуються не завжди. Я і сьогодні хотів туди пойти, але чому-то їздив туди з собаком, їсти давав і бачив, як був обмін тілами у нас тут на мосту. І я знаю, що після обміну вони завжди починають вичекати час і стріляють. Я не ризикую, тому що це якраз в той стороні. Для селян візит тероборонівця – зв'язок з навколишнім світом, який дає надію, що їх не покинули сам на сам з війною. А у нас зв'язку тут немає. Уже 4 тижні взагалі Київстар не ловить, навіть і на той стороні не ловить. І у нас ще й телефони заряджати. Вдома на цього чоловіка чекає дружина. Два тижні тому вона дістала скалкове поранення, не встигла добігти до укриття під час обстрілу. Жінка ледь тримається на ногах та просить Станіслава подивитися рану і допомогти з лікуванням. Низом там бомбили, ми там управлялись, смотрим за хазяйством. А тепер воно болить, я же вижу, отсюда до сюди, вот так вот болить. Сама кость уже болит. Вот эта вся кость болит. Вот там внутри. Вас вытаскивали оттуда осколки, правильно? Да, мы с тетей Надей вытаскивали. Станіслав заспокоює, кістка ціла, а біль викликають розірвані м'язи. В аптечці знаходить ліки для жінки. Тим часом Юрій розповідає про обстріли. Мені як-то було б, знаєте, безразлично. Та тривога, це не для мене тривога. А от коли почала рядом падати, когда меня начала уже уши залаживать. Когда нас с тобой чуть не пробило. И когда с меня вот так осколком шапку сняло, вот тогда я уже почувствовал, что такое страх. Понимаете, я наверное, не почувствовал, что такое страх, а я, наверное, осознал, что жизнь дороже. Я теперь слышу, и я стараюсь как быть в укрытии. А когда рядом стреляют, такое ощущение, что у нас просто там и похоронят, знаете, в погребе. Тому що погріб не розчитаний просто для цього. Перебуваючи під артилерійським вогнем, селяни по-іншому сприймають безпеку. Безпечно? Ну, то є, є хати навколо. Тобто є куди, якщо що... Можна заскочити в підвал. Можна заскочити десь. Чи під забор, ну, чи під паркан, чи... Ну, да. Ну, так, а що? Хоча ну, так би. Хоча би. Що, що можна десь, ну, скажімо так, от... Ось таке дерево, це вже безпечно. Володимир та Юлія теж залишилися у селі допомагати місцевим, доглядають за будинками сусідів, намагаються рятувати їхнє майно та гасити пожежі після обстрілів. Ми багатенечко дуже людей звідси вивезли, з-під обстрілів вивезли. Коли там ніхто не мог вивезти, а коли там приходили з дітьми під обстрілами, ну так слава Богу, ми помолилися і по молитві, ну скажімо так, Бог давав такий прихисток, що ми виїжджали. А потім, коли обстріли, тут загораються хати, ми з дружиною біжимо тушить, ну, щоб маєтки не погоріли. Попри страх та скрутні умови життя, подружжя багато посміхається та дякує українським воїнам за підтримку. Кожен день нас обстрілюють, о, таке, лунають постріли.
Світло, світла немає. Води немає. Води немає. Що робити? Дров теж немає. А ось, бачите, воїни на морозах. Якщо б не ці вояки, скажімо так, наші захисники, ми були без води. Як би від того не було моторошно та тяжко, але місцеві призвичаються до війни. Ми не чекаємо, откуда прилетить. Ось зараз ми тихонько стоїмо, а ось там, як сміється лісова полоса, ось вони знаходяться там, окупанти. Ось вони оттуда зараз стоять, а ми будемо біжати в підвал. І треба успіти. Надія до війни була соціальною працівницею. Нині вона теж допомагає сусідам, доглядає за покинутими тваринами та майном селян. Їхати жінка нікуди не збирається. Це ж наше. Це наша земля. Понимаете? А хто тут останеться? На всій вулиці. А хто покормить цих собачок? А хто рознесе хліб чи щось? Приготують ще угостити чим-то. Приготуєш, рознесеш. Роздавши гуманітарку селянам, Станіслав каже, що вже час повертатися. Можна прилетіти, коли угодно, кажуть. Тому це класно, це вкусно, що ми з'їздили, успіли все роздати. Нікуди не попали. Це клас. Главное, что же все остальное, то я вот, завтра мы в 11 часов выезжаем из города и также сам едем, мы поедем чуть левее дальше. Щоразу повертаючись додому, чоловік знову і знову переконується, що українці усі разом виб'ють окупантів з рідної землі. Сергій Вендін, Олександр Сайчий, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.